із загальної кількості покійників можна було встановити, що цей спосіб збереження трупів почав застосовуватися не менше 4 століть тому. Якщо припустити, що сюди поміщали всіх королів, що, мабуть, малоймовірно, оскільки деякі з них, без сумніву, гинули в бою, і вважати, що час володарювання кожного тривав у середньому 15 років, то вийде приблизно ця цифра. Але колосальна постать смерті, що сиділа на чолі столу, напевне, була набагато древніша за цей звичай і, якщо я не помиляюся, зобов'язана своїм походженням рукам того ж художника, який створив 3 колосів. Вона була витисана з суцільного сталактита і, якщо розглядати її як витвір мистецтва, була задумана і виконана із винятковою майстерністю. Гуд, який знався на анатомії, заявив, що, на його думку, в анатомічному плані цей скелет був досконалим і точно відтворював справжній людський скелет до найдрібніших кісточок. Я вважаю, що ця страхітлива фігура була плодом химерної фантазії якогось стародавнього скульптора, і що кукуанам уже пізніше спало на думку садовити своїх царственних мерців за цей стіл, за яким головувала страшна примара смерті. Можливо, скелет був колись поміщений тут, щоб відлякувати грабіжників, які намагалися пробратися в скарбницю, що знаходилася поряд. Не знаю, чи справді це так. Єдине, що я можу зробити, це описати все так, як воно є, а читач хай робить власні висновки. Така, принаймні, була біла смерть, і такі були білі мерці. Скарбниця царя Соломона. Поки ми оглядали моторошні дива чертога смерті, намагаючись подолати відчуття страху, Гагула була зайнята зовсім іншими справами. Якимось побитом, миттєво видершись на величезний стіл, коли їй було треба, вона була надзвичайно моторна. Стара відьма пошкандибала до місця, де сидів наш покійний друг Твала, мабуть, щоб поглянути, як він там, за словами Гуда, маринується, або для інших їй одній відомих чаклунських справ. Потім вона зашкутильгала назад, подеколи зупиняючись, щоб звернутися то до однієї, то до іншої одягненої в саван постаті зі словами, значення яких я не міг зрозуміти. При цьому вигляд у неї був точнісінько такий, як буває у нас, коли ми вітаємо доброго знайомого. Завершивши цей таємничий і страшний ритуал, вона сілася навпочіпки напроти фігури білої смерті і почала, наскільки я міг розібрати, виголошувати їй молитви. Вигляд цієї зловтішної старої істоти, що бубоніла благання, вочевидь, найзловіснішого характеру, одвічному ворогу життя, був такий нестерпний для ока, що ми поквапилися закінчити огляд чертога смерті. «Ну, а зараз, Гагула, – сказав я притишено, оскільки в такому місці не випадало говорити інакше, аніж пошепки, – веди нас до скарбниці». Стара водномить сповзла зі столу. «Повелителі не бояться? – запитала вона, зиркнувши на мене. – Веди далі». «Гаразд». І вона, накульгаючи, обійшла навкруги столу і зупинилася біля задньої стіни печери, позаду статуї смерті. «Тут вхід до тайника». «Хай мої повелителі запалять лампу і війдуть». І поставивши видовбаний гарбуз, наповнений олією, на підлогу, вона притулилася до стіни печери. Я взяв сірник, у коробці ще було кілька штук, запалив очеретяний гніт і почав шукати очима вхід, але переді мною не було нічого, окрім суцільної стіни. Гагула усміхнулася. «Вхід тут, повелителі! Ха-ха-ха!» «Не жартуй з нами», – мовив я суворо. «Я не жартую, повелитель, погляньте на сюди». І вона вказала на стіну. Я посвітив лампою, і ми побачили, що якась величезна кам'яна брила поволі підіймається вгору і йде вище в скелю, де для неї, поза сумнівом, було витисано спеціальне заглиблення. Уламок скелі, що підіймався, був на вигляд як двері чималих розмірів, близько 10 футів заввишки, не менше 5 футів завтовшки і важив принаймні 20 або 30 тонн.
Рухався він, звичайно, за принципом простого балансу з противагами. Як приводився в дію цей пристрій, ніхто з нас не помітив, бо Гагула постаралася зробити так, щоб ми цього не побачили. Але я не сумніваюся, що десь був найпростіший важіль, на який треба було злегка натиснути в секретній точці, щоб пустити в хід приховану противагу, завдяки чому вся кам'яна брила рухалася вгору. Повільно і легко підіймався шматок скелі, поки не зник зовсім, і на його місці перед нашими очима з'явився похмурий отвір. Важко передати хвилювання, що охопило нас при вигляді входу до скарбниці царя Соломона. Що ж до мене, то я аж затремтів від напруження. А раптом усе це обман, містифікація, подумав я, або навпаки, все, що писав старий да Сильвестра, виявиться правдою. Чи справді в цьому тісному закутку захований величезний скарб, той, який зробив би нас найбагатшими людьми в світі? Через кілька хвилин ми повинні були в цьому переконатись. «Заходьте, білі люди із зірок», – сказала наша зловісна провідниця, переступаючи поріг. «Але спочатку послухайте старезну Гагулу. Яскраве каміння, яке ви зараз побачите, було колись викопане з колодязя, над яким сидять мовчазні, і складене тут, але ким, я не знаю. Ті люди, які це зробили, квапилися покинути це місце, не взявши нічого з собою. Відтоді сюди входили лише один раз. Чутка про блискуче каміння передавалася із століття в століття людьми, що жили в нашій країні. Але ніхто не знав, ніде знаходяться скарби, ні таємниці дверей. Але одного разу в нашу країну прийшла через гори одна біла людина. Може, вона теж спустилася із зірок, як ви, і правлячий на ті часи король прийняв її привітно. Це отой, що сидить он там». І вона вказала на п'яту від краю постать, що сиділа за столом мертвих. І сталося так, що ця біла людина і якась жінка із нашого народу прийшли в це місце. Ця жінка випадково дізналася таємницю дверей, хоча ви можете шукати її тисячу років і все одно не знайдете. Біла людина війшла сюди разом з нею і наповнила цим камінням мішок із козячої шкури, якому жінка принесла їжу. А коли чужоземець ішов зі скарбниці, то взяв ще один камінь, дуже великий, і тримав його в руці. Тут стара замовкла. «Ну і що ж?» – запитав я, задихаючись від хвилювання. «Так само, як і мої супутники. Що ж сталося із да Сильвестра?» Почувши ці слова, стара відьма здригнулася. «Звідки ти знаєш ім'я людини, яка давно померла?» – різко запитала вона і, не чекаючи відповіді, продовжувала. «Ніхто не знає, що трапилося, але, мабуть, біла людина чогось злякалася, бо, кинувши додолу козячу шкуру з камінням, втекла лише з одним каменем, тим, що був у її руці. Цей камінь у нього відібрав король, і це саме той, що його ти, Макумазане, зірвав із чола твали. І відтоді ніхто тут не бував?» – запитав я, вдивляючись в темний прохід. «Ніхто, мої повелителі, але таємницю дверей зберігали, і всі королі відкривали її, але не входили, бо легенда свідчить, що той, хто війде сюди, помре не пізніше, ніж через місяць, як померла та біла людина в горах у печері, де ти її знайшов, Макумазане. Ось чому наші правителі сюди не входять. Ха-ха-ха, я завжди кажу правду». У цю хвилину наші очі зустрілися, і я весь похолов. Звідки стара відьма все це знала? Ходьте, мої повелителі, якщо я кажу правду, козяча шкура з камінням повинна лежати на підлозі. А чи дійсно правда те, що тому, хто входить сюди, загрожує смерть, це вже ви дізнаєтеся потім. І, переступивши поріг, вона зашкандибала далі, несучи з собою лампу. Зізнаюся, я ще раз завагався, чи йти мені за нею. «Хай їй біс!» – закричав Гуд. «Ходімо! Ця стара чортиця мене не злякає». І він мерщій кинувся в прохід слідом за Гагулою. За ним ішла Фулата, якій усе це, вочевидь, було не до душі. Бідолашна боялася і тремтіла всім тілом. Ми із сером Генрі негайно пішли за ними. Через кілька ярдів у вузькому проході, витесаному в суцільній скелі, Гагула зупинилася. Вона нас чекала». «Бачите, повелителі, – сказала вона, тримаючи перед собою лампу,
ті, що заховали тут скарби, повинні були поспішно полишити це місце. Вони боялися, що хто-небудь узнає таємницю дверей, і щоб захистити вхід до тайника, вирішили спорудити тут стіну. Але у них на це не вистачило часу, і вона вказала на укладені один на один два ряди великих квадратних кам'яних блоків, що перегороджували прохід за вишки в 2 фути і 3 дюйми. Уздовж проходу лежали такі ж брили шліфованого каменю, призначені для подальшої роботи. І, що найцікавіше, вапняний розчин і 2 лопати, які, наскільки ми могли їх роздивитися, на перший погляд були точнісінько такі, якими користуються робітники і дотепер. Тут Фулата, в якої ноги підгиналися від страху і хвилювання, раптом відчула себе кепсько і сказала, що чекатиме нас на цьому місці – оскільки далі йти не може. Ми всадовили її біля недобудованої стіни, поклали поруч кошик із провізією і залишили саму, щоб вона заспокоїлася. Пройшовши проходом ще кроків 15, ми раптом опинилися перед розфарбованими дерев'яними дверима. Вони були широко прочинені. Той, хто був тут останнім, або забув, або не мав часу їх зачинити». На порозі при дверях лежав мішок із козячої шкури, який, здавалося, був наповнений камінням. «Хе-хе, білі люди!» – захихикала Гагула, коли на нього впало світло від лампи. «Я ж казала, що біла людина тікала з переляку звідси і кинула додолу козячу шкуру, що належала жінці. Подивіться, ось вона!» Гуд нахилився і підняв мішок. Він був важкий, і усередині щось із легким стукотом перекочувалося. «Присягаюся небом, він повен алмазів», – мовив капітан пошепки. Справді, одна лише думка, що маленький мішок із козячої шкури, наповнений алмазами, переповнила нас священним трепотом. «Ходімо далі», – сказав сер Генрі з нетерпінням. «Ну, поважна леді, дайте мені лампу». І, взявши її з рук Гагули, він високо підняв лампу над головою і переступив поріг кімнати. Ми поспішили за ним, забувши на якийсь час про мішок з алмазами, і опинилися в скарбниці Соломона. При тьмяному світлі лампи передовсім побачили витисану в масиві скелі кімнату розміром не більше 10 квадратних футів, а у кутку – чудову колекцію із слонових бивнів, складених один на одного до самої стелі. Скільки їх тут сказати було важко, оскільки ми не могли бачити, який простір вони займають, але те, що ми могли охопити очима, становило, поза всякі сумніви, не менше 400-500 найдобірніших ікол. Однієї цієї слонячої кістки було б достатньо, щоб збагатити людину на все життя. Можливо, подумав я, що з цього величезного запасу Соломон узяв матеріал для свого великого трону зі слонячої кістки, рівного якому не було в жодному царстві. В іншому кутку кімнати стояло десятків зо 2 ящиків, схожих на ящики для патронів фірми Мартіні Генрі, тільки трохи більших і пофарбованих у червоний колір. «Тут алмази!» – закричав я. «Дайте сюди світло!» Сер Генрі підійшов із лампою і освітив верхній ящик, кришка якого знила від часу, хоч тут було сухо, і в одному місці була зламана, мабуть, самим да Сильвестра. Квапливо запустивши руку в отвір, я вийняв повну жменю, але не алмазів, а золотих монет, дуже дивної форми. Ми ніколи не бачили таких грошей. І нам здалося, що на них були викарбувані староєврейські письмена. «Принаймні, – сказав я, сипавши золото назад, – ми звідси з порожніми руками не підемо. В кожному ящику сховано не менше 2000 монет, а всього їх тут 18. Я вважаю, що ці гроші призначалися для сплати робітникам і купцям. А я гадаю, – перебив мене Гуд, – що це і є скарб. Я щось не бачу алмазів, хіба що старий португалець склав їх усі в мішок. Хай мої повелителі подивляться в той темний закут, може вони там знайдуть каміння», – сказала Гагула, зрозумівши з виразу наших облич, про що ми говоримо. «Там вони знайдуть заглиблення, і в ньому 3 кам'яні ящики, 2 запечатаних і 1 відчинений.
Перш ніж перекласти її слова серу Генрі, у якого в руках була лампа, я не витримав і запитав, звідки вона це знає, якщо ніхто сюди не входив відтоді, як тут була біла людина так багато поколінь тому. «О, Макумазане, ти що, пильнуєш ночами?» – глузливо відповіла Гагула. «І ви що, живете на зірках? Хіба ви не знаєте, що у деяких людей є очі, які бачать крізь скелі?» І вона засміялася. «Подивіться в цей куток, Куртісе», – сказав я, показуючи на місце, про яке говорила Гагула. «Агов, друзі!» – закричав він. «Тут є ніша, сили небесні, погляньте сюди!» Ми кинулися туди, де він стояв, у заглибленні, схожому на невелике напівкругле вікно, стояли три кам'яні ящики, кожний розміром у 2 фути. 2 з них були накриті кам'яними кришками, третя ж кришка була притулена до ящика поруч. «Подивіться», – сказав сер Генрі, здавленим від хвилювання голосом, тримаючи над ящиком лампу. «Ми подивилися туди, але спочатку нічого не могли розібрати через сріблясте сяйво, що засліпило нас. Коли ж наші очі призвичаїлися, ми побачили, що ящик був на 3/4 наповнений нешліфованими діамантами, більшість яких були значними за розмірами. Я нахилився і взяв кілька штук». Сумнівів не залишалося. Це були алмази. В них була та легко упізнавана на дотик, властива лише їм особлива гладкість. Я буквально задихався, коли кинув їх назад до ящика. «Ми найбагатші люди в світі», – закричав я. «Монте-Крісто перед нами жебрак». «Ми наповнимо ринок алмазами», – вигукнув Гуд. «Спочатку їх треба туди доставити», – спокійно заперечив сер Генрі. Із спітнілими від хвилювання обличчями, дивлячись один на одного широко розплющеними очима, ми стояли навкруги ящика із мерехтливим коштовним скарбом, немов змовники, що збираються вчинити злочин, а не найщасливіші люди в світі, якими ми себе вважали. «Ха-ха-ха-ха!» – зловтішно сміялася у нас за спиною Гагула, безшумно носячись по скарбниці, як величезний кажан. «Ось воно, це яскраве каміння, яке ви так любите, білі люди. Його тут багато, беріть, скільки побажаєте. Милуйтеся ним, спускайте туди свої руки, їжте його, пийте його». У той момент ці слова здалися мені такими безглуздими, що я раптом дико розреготався. Сер Генрі і Гуд теж почали нестримно реготати, не збагнувши до ладу, над чим вони сміються. Ми стояли і аж качалися з осміху біля ящиків з алмазами. Це були наші алмази. Вони були знайдені для нас 1000 років тому терплячими трудівниками в тій величезній ямі і складені теж для нас якою-небудь дивною померлою довіреною особою царя Соломона, чиє ім'я, можливо, було накреслене ієрогліфами на залишках воску, що прилип до кришки ящика. Вони не належали ні Соломону, ні Давиду, ні до Сильвестра, нікому в світі. Вони належали нам. Перед нами виблискувало каміння, що коштувало мільйони фунтів стерлінгів, і лежали купи золота і слонячої кістки на тисячі й тисячі фунтів. Усе тільки й чекало, щоб ми його винесли. Раптом наш істеричний напад сміху припинився, і ми замовкли одночасно. «Відчиніть інші ящики, білі люди!» – закаркала Гагула. «В них каміння ще більше! Беріть його, білі повелителі! Беріть більше, більше!» Під її вигуки ми узялися зривати кам'яні кришки із 2 інших ящиків, і в глибині душі, відчуваючи, що коїмо блюзнірством, ламаючи печатки. «Ура! Вони були повнісінькі по самі вінця, принаймні 2-й ящик. Нещасний да Сильвестра не взяв звідти жодного каменя у свій мішок із козячої шкури. Щодо 3-го, він був наповнений лише на чверть, але каміння в ньому було добірне, не менше 20 каратів кожне, а деякі завбільшки з голубине яйце. Проте, піднісши їх до лампи, ми побачили, що деякі з найбільших мали жовтуватий відтінок, тобто були з барвою, як кажуть у Кімберлі. Але ми не помітили страшного, зловісного погляду Гагули, коли вона тихо-тихо, як змія, виповзала зі скарбниці, щоб попрямувати далі проходом до витисаних в скелі потайних дверей. Але що це? До нас долинули крики, вони лунали під склепінням проходу. Це голос Фулати. «О, бугвани, на допомогу! Рятуйте! Камінь падає!»
«Відпусти мене, дівчино, а то допоможіть, допоможіть! Вона вдарила мене ножем!» Ми помчали проходом і ось що узріли. Кам'яні двері поволі опускалися і вже були за 3 фути від підлоги. Біля них у відчайдушній сутиці щепилися Фулата й Гагула. Відважна дівчина була заюшена кров'ю, але продовжувала чіпко тримати стару чаклунку, яка захищалася, як дика кішка. Ах, вона вирвалася, Фулата впала, а Гагула кинулася долі на підлогу і, звиваючись як змія, проповзла в щілину під каменем, що опускався. Вона вже під ним. О, лихо! Надто пізно. Величезна кам'яна брила вже придавила її, і вона пронизливо закричала від нелюдського болю. Все нижче і нижче опускалася скеля, і всі її 30 тонн поволі чавили півпотворне тіло чаклунки. Останні відчайдушні зойки, яких нам ніколи не доводилося чути, за тим хрускіт кісток, аж кров застигла в жилах, і кам'яні двері зачинилися саме в той момент, коли ми з усього розгону ударилися об них. Все це сталося упродовж якихось секунд. Ми кинулися до Фулати. Ніж Гагули пронизав її груди, і я відразу побачив, що смерть її близько. «О, бугване, я вмираю!» – задихаючись, прошепотіла красуня. «Вона, Гагула, виповзла. Я не бачила її. Мені було погано. Камінь почав опускатися, а потім вона повернулася і стала дивитися в прохід. Я бачила, як вона війшла через двері, що поволі опускаються. Я схопила і стала тримати її, і тоді вона вдарила мене ножем. Я вмираю, бугване». «Бідна, бідна Фулата!» – відчай закричав Гуд, і оскільки нічого іншого вже не міг для неї зробити, кинувся до дівчини і став її цілувати. «Бугване!» – через силу мовила вона по деякій паузі. «Чи тут Макумазан? У мене темніє в очах, я нічого не бачу. Я тут, Фулата. Макумазане, будь моїм голосом, прошу тебе. Буван не розуміє моєї мови, а я перш ніж відійду в морок, хочу сказати йому дещо». «Говори, Фулато, я все повторю йому. Скажи Бугвану, моєму володарю, що я люблю його і рада померти, адже знаю, що він не може пов'язати своє життя з моїм, бо як сонце не може поєднатися з пітьмою, так і біла людина не може поєднатися з чорною дівчиною. Скажи йому, що інколи я відчула, немов у моїх грудях б'ється птах, який рветься вилетіти звідти і співати. Навіть зараз, коли я не можу здійняти руку і мій мозок холоне, я не відчуваю, що серце моє вмирає. Воно так переповнене любов'ю, що якби я жила 1000 років, воно все ще було б молоде. Скажи йому, що коли я житиму знов, то, можливо, побачу його з-поміж зірок. Я шукатиму його всюди, хоча, може, і тоді я буду чорною, а він білим. Скажи йому, ні, Макумазане, не кажи нічого, окрім того, що я люблю. О, притули мене ближче до себе, Бугване, я більше не відчуваю твоїх обіймів. О, Бугване, Буг! Вона померла. Померла, вигукнув Гуд, схоплюючись на ноги. По його обличчю текли сльози. Не треба так побиватися, друже, сказав сер Генрі. Гуд здригнувся. Що ви хочете цим сказати? Я хочу сказати, що ми дуже скоро розділимо її долю і послідуємо за нею. Хіба ви не бачите, що ми тут живцем поховані? Ми були такою мірою приголомшені трагічною смертю Фулати, що поки сер Генрі не вимовив цих слів, до нашої свідомості ще не дійшов весь жах нашого становища. Тепер ми збагнули все. Величезна скеля опустилася, мабуть, назавжди, оскільки єдина істота, що знала таємницю дверей, лежала розчавлена під її тягарем. Не можна було й думати про те, щоб зламати ці двері, хіба лише за допомогою великої кількості динаміту. Ми опинилися в пастці. Упродовж якогось часу ми стояли заціпеніло над розпростертим тілом Фулати, абсолютно приголомшені думкою про те, що нам випала повільна і болісна смерть з голоду і спраги. Здавалося, мужність покинула нас. Стало ясно, ця жінка-диявол, Гагула, наперед підготувала нам пастку. Це був саме один із тих жартів, який могла породити лише її пекельна уява. Тільки в її лиховісному мозку міг визріти такий моторошний план – відразу погубити 3 білих людей, яких вона чомусь одразу зненавиділа,
примусити їх поволі вмирати серед скарбів, до яких вони так жадібно пнулися. Тепер я зрозумів смисл її глумів, коли вона, носячись як кажан по печері, пропонувала нам їсти і пити алмази. Мабуть, хтось хотів посміятися у той же спосіб і над бідним старим да Сильвестра. Інакше, чого ж він так раптово кинув додолу козячу шкуру з коштовним камінням? «Треба опанувати себе», – сказав сер Генрі захриплим від хвилювання голосом. «Лампа скоро згасне. Поки вона горить, пошукаємо, чи не знайдемо пружину, що приводить в дію скелю». З відчайдушною енергією ми кинулися до виходу і, стоячи в липкій крові, стали обмацувати двері, стіни проходу в усіх напрямах, але не могли знайти нічого, що нагадувало б важіль або пружину. «Будьте певні, – сказав я, – що з цього боку двері відчинити не можна. Якби вони відчинялися зсередини, Гагула не ризикнула б кинутися в щілину під скелю, що опускалася. Вона це знала і тому намагалася втекти будь-що, будь вона проклята. Принаймні, – сказав сер Генрі з нервовим сміхом, – відплата прийшла дуже скоро. Її смерть була жахлива, але нам судилося не менш жахлива. З дверима зробити нічого не можна. Підемо назад до скарбниці». Ми обернулися і пішли. Пройшовши декілька кроків, я побачив коло стіни кошик із провізією, що його принесла нещасна Фулата. Я взяв кошик у прокляту кімнату, повну скарбів, яка мала стати нашою могилою. Потім ми знову повернулися і з благоговінням перенесли тіло Фулати, поклавши його біля ящиків із золотом. Самі ж всілися на підлозі, притулившись до трьох кам'яних ящиків, повних нещисленних скарбів. «Давайте розділимо нашу провізію так, щоб її вистачило якомога надовше», – запропонував сер Генрі. Ми негайно ж поділили все, що було в кошику, і виявилося, що на кожного припадало по 4 неймовірно мізерні порції, інакше кажучи, нам вистачило б цієї їжі не більше, аніж днів на 2. Окрім білтонга, у нас були 2 гарбузні пляшки з водою, кожна міскістю з кварту. «Ну, а зараз, – похмуро сказав сер Генрі, – давайте їсти й пити, хоча нам все одно випадає загинути». Ми з'їли по маленькому шматочку в'яленого м'яса і випили по ковтку води. Нічого й казати про те, що у нас майже не було апетиту, але організм вимагав свого, і після їжі ми стали почуватися трохи краще. Потім ми встали і почали найретельнішим чином оглядати і вистукувати стіни нашої темниці в слабкій надії знайти якийсь вихід, але, на жаль, його не було. Та було б неймовірним, щоб він виявився там, де береглися такі скарби. Світло лампи стало блякнути, олія майже вся вигоріла. «Квотермейне», – звернувся до мене сер Генрі, – «чи йде ваш годинник? Котра зараз година?» Я вийняв годинник і подивився. Була 6 пополудні, а в печеру ми увійшли близько 11. «Гадаю, інфадус нас похопиться», – зауважив я. «Якщо ми не повернемося сьогодні ввечері, він почне нас шукати завтра зранку, Куртісе. Він марно буде шукати, оскільки не знає ні таємниці дверей, ні де вони знаходяться. До вчорашнього дня цього не знала жодна істота, окрім Гагули, а зараз не знає ніхто. Якби інфадус навіть знайшов двері, він не зміг би їх зламати. Вся кукуанська армія не в змозі пробити скелю 5 футів завтовшки. Друзі мої, нам нічого більше не лишається, як покластися на волю Всевишнього. Гонитва за скарбами привела багатьох до сумного кінця. Ми лише поповнимо їхню кількість». Світло лампи стало ще більш тьмяним. Раптом вона спалахнула і яскраво осяяла всю картину. Величезну купу білих ікол, ящики із золотом, розпростерте тіло Фулати, козячу шкуру, повну коштовностей, мерехтливе сяйво алмазів і божевільні, змучені лиця 3 білих людей, що сиділи на підлозі і чекали смерті з голоду і спраги. Полум'я востаннє спалахнуло і згасло. Нас полишає надія. Неможливо описати страхіття наступної ночі. Лише милосердний сон, в який час від часу ми поринали, допоміг нам її пережити. Навіть у такому безвихідному стані, як наша фізична втома пред'являє свої права. Проте я не міг спати довго.
Страшна думка про неминучість нашої загибелі не полишала мене ні на мить. Ця думка могла б примусити здригнутися навіть найхоробрішу людину в світі. А я ніколи не претендував на те, щоб мене вважали хоробрим. Крім того, сама тиша була такою безмежною і гнітючою, що заснути було майже неможливо. Читачу, можливо, тобі доводилося лежати без сну вночі, коли тиша давить на свідомість, але я впевнений, що ти не маєш ніякого уявлення про те, якою страшною і майже відчутною може бути абсолютна тиша. На поверхні землі завжди є які-небудь звуки і рух, і хоча самі вони можуть бути невідчутними, але вони безсумнівно притупляють гостре лезо повної тиші. Але сюди не проникав жоден звук. Ми були поховані в надрах гірської вершини, увінченої снігом. Там, у високості, за тисячі футів від нас, свіжий вітер здіймав вихори білого снігу, але шум його не долинав сюди. Довгий тунель і кам'яна стіна, 5 футів завтовшки, відділяли нас навіть від жахливого чортога смерті, адже мертві безгомінні. Навіть гуркіт всієї земної і небесної артилерії не досяг би наших вух. Ми були живцем поховані, і наша гробниця була відрізана від усього світу. Раптом я гостро відчув всю іронію нашого перебування тут. Нас оточували незлічені скарби, яких вистачило б, щоб сплатити національний борг або побудувати флотилою броненосців, а проте ми з радістю віддали б усі ці скарби за крихітну надію вирватися звідси. А невдовзі ми, очевидно, будемо раді віддати їх за крихітний шматочок їжі або кілька крапель води, а потім навіть за те, щоб нашим стражданням настав скоріше кінець. Справді, багатство, що на його накопичення люди часто марнують життя, втрачає всю свою ціну, коли настає остання година. Нестерпно тяглися години ночі. «Гуде!» – раптом почувся голос сера Генрі, що моторошно відлунив у напруженій тиші. «Скільки у вас залишилося сірників?» 8, Куртісе. Запаліть один. Подивимося, котра година». Гуд запалив сірник, і після непроглядного мороку його полум'я засліпило нас. За моїм годинником була 5 ранку. Десь високо над нами, на снігових узгір'ях, розжевіла прекрасна вранішня заря, і свіжий вітер підняв завісу у нічних туманів у гірських ущелинах. «Нам треба б трохи під'їсти, щоб підтримати свої сили», – зауважив я. «Ще чого», – озвався Гуд. «Чим швидше помремо, тим краще. Людина живе, поки не втрачає надію», – втрутився сер Генрі. «Ми попоїли і випили по ковтку води. Минуло ще скількись часу. Сер Генрі запропонував підійти в притул до дверей і кричати, оскільки у нас жевріла слабка надія, що хтось іззовні почує звуки голосів. Тому Гуд, у якого за час його багаторічної служби на флоті виробився надзвичайно гучний тембр голосу, навпомацьки дістався дверей і зчинив там диявольський галас. Мені ніколи раніше не доводилося чути подібного ревіння, але усе це мало не більше наслідків, аніж дзищання москітів. Через якийсь час він аж захрип від волань і повернувся, відчуваючи таку сильну спрагу, що йому довелося напитися. Після цього ми поклали не повторювати експерименту, оскільки це неабияк зменшило наш мізерний запас води. Ми знову зніздилися біля наших ящиків, наповнених нікому непотрібними алмазами, і сиділи болісно бездіяльні, і це було найбільш нестерпним. Зізнаюся, що я дав волю відчаю, поклавши голову на широке плече сера Генрі, я заплакав. Мені здалося, що і Гуд, котрий сидів по інший бік, на силу стримував сльози і при цьому хрипким голосом лаяв себе за свою слабкість. Але яким добрим і мужнім виявив себе сер Генрі, ця чудова людина. Якби ми були 2 переляканими дітьми, а він нашою нянькою, то і у такому разі він не міг би проявити більше чулості. Зовсім знехтувавши свої власні переживання, він робив усе можливе, щоб хоч трохи заспокоїти наші напружені нерви. Він розповідав нам історії про людей, які зазнавали подібних випробувань і якимсь дивом уникали загибелі.
Коли ж він зрозумів, що ці розповіді не можуть нас підбадьорити, він почав говорити про те, що наш стан – це лише передчуття неминучого кінця, який чекає всіх нас, що все це скоро скінчиться і що смерть від виснаження – один із наймилосердніших її видів, що є чистісінькою вигадкою. Потім він із легким збентеженням запропонував нам покластися на волю провидіння. Щодо мене, то я охоче так і зробив». Прекрасна вдача у сера Генрі, дуже врівноважена і мужня. А так за ніччю нескінченно тягся день, якщо взагалі можна вживати ці слова стосовно суцільного непроглядного мороку, коли я запалив сірника, щоб глянути, котра година, виявилося, що вже сьома. Ми знов взялися до їжі і питва, і в цей час мені спало на думку дещо. «Послухайте, друзі», – сказав я. Чому повітря тут весь час залишається свіжим? Тут тіснувато, але повітря таке ж, як і раніше. Боже, вигукнув Гуд, схоплюючись на ноги. Мені це не спадало на думку. Повітря не може проходити через кам'яні двері, тому що вони абсолютно герметичні. Якби тут не було притоку повітря, то ми б давно задихнулися. Давайте пошукаємо. Ця слабка іскра надії викликала дивовижну зміну у нашій реакції. Через мить усі ми, рачкуючи, ретельно обмацували стіни у пошуках хоч найслабшої тяги, і тут несподівано мій запал на мить згаснув. Рука намацала щось холодне. Це було мертве обличчя бідної Фулати. Не менше години продовжувалися наші пошуки, поки нарешті ми з сером Генрі не припинили їх у повному відчаї, набивши чимало синців від того, що в темряві безперервно натикалися то на слонячі бивні, то на ящики, то на стіни скарбниці. Але Гуд все ще продовжував пошуки, підбадьорюючи нас, мовляв, це все ж таки краще, ніж бездіяльність. «Ану, йдіть насюди», – сказав він раптом якимсь дивним, здавленим голосом. Годі й говорити, що ми, спотикаючись і штовхаючи один одного, кинулися до нього чимдуж. «Квотермейне, покладіть вашу руку туди, де я тримаю свою. Ну, відчуваєте ви що-небудь? Мені здається, тут є тяга повітря. А зараз слухайте». Він підвівся і тупнув ногою. Звук був глухий, і полум'я надії знову спалахнуло в наших серцях. Тремтячими руками я запалив сірника. Ми побачили, що скупчилися в дальньому кутку підземелля. Очевидно, досі ми ще жодного разу не дісталися цього місця, під яким поза всяким сумнівом була порожнеча. Поки горів сірник, ми уважно оглянули підлогу. В суцільній кам'яній поверхні ми побачили якусь тріщину. І, о, сили небесні, там на одному рівні з поверхнею підлоги було монтоване кам'яне кільце. Ми не вимовили ні слова, бо серця наші так шалено калатали від хвилювання, що ми були неспроможні говорити. У Гуда був ніж з гачком, за допомогою якого витягують камінчики, застряглі в кінському копиті. Він відкрив його і спробував підчепити ним кільце. Нарешті йому вдалося підсунути гачок в щілину. Він почав піднімати камінь якомога обережніше, боячись зламати гачок. Камінь почав рухатися. Оскільки плита була зроблена з каменя, то хоча й пролежала багато сторіч, її все ж таки можна було сунути з місця, чого не вдалося б зробити, якби вона була залізна. Незабаром ми поставили плиту вертикально. Тоді Гуд ухопився руками за кільце і почав смикати щосили, але камінь не піддавався. «Дайте мені спробувати». Я аж палав нетерпінням. Оскільки камінь був у самісінькому кутку кімнати, то двоє ніяк не могли одночасно взятися за кільце. Я вхопився за нього і напружив усі свої сили, але безуспішно. Потім сер Генрі зробив таку ж марну спробу. Гуд знову взяв гачок і прочистив ним усю тріщину, через яку проходило повітря. «А зараз, Куртісе, – сказав він, – беріться до роботи. Вам доведеться потрудитися як слід, а сили у вас вистачить на двох. Заждіть!» Гуд зняв шийну хустку з міцного чорного шовку, що її він уперто мав із собою, і пропустив її крізь кільце. «Квотермейне, вхопіться руками за Куртіса і смикайте щосили, коли я подам команду. Тягніть!» Сер Генрі напружив усю свою колосальну потугу,
Те ж саме зробили і ми з Гудом в міру підпущених нам природою сил. «Тягніть, тягніть, він подається!» – крикнув задихаючись сер Генрі. І я буквально відчув, як тріщать м'язи його могутньої спини. Раптом почувся звук плити, що падала, струмінь повітря увірвався в отвір, і виявилося, що всі ми лежимо горілиць на підлозі, придавлені величезною кам'яною плитою. Тільки колосальна фізична сила сера Генрі могла це зробити, і, можливо, ніколи ще це не давало такої великої користі людині. «Запаліть сірник, Квотермейне», – сказав він, як тільки ми підвелися і трохи відсапалися. «Обережно запалюйте». При світлі сірника ми, слава Богу, побачили першу кам'яну сходинку. «Що ж тепер робитимо?» – запитав Гуд. «Звичайно, спустимося сходами і довіримося провидінню». «Почекайте», – сказав сер Генрі. «Квотермейне, захопіть залишки білтонга і води, вони можуть нам знадобитися». Я став на помацки пробиратися туди, де ми щойно сиділи, протулившись до скринь. І тут мені дещо спало на думку. Протягом останньої доби ми забули про алмази. Сама згадка про них здавалася нестерпною, оскільки саме вони привели нас до цієї пастки. Проте, подумав я, мабуть, не зашкодить прихопити з собою дещицю на той випадок, якщо нам все-таки вдасться вибратися з цієї страхітливої діри». Отож, я запустив руку в перший ящик і наповнив алмазами всі кишені моєї старої мисливської куртки, прихопивши на додачу, і це була щаслива ідея, за дві жмені найбільших каменів з третього ящика. «Послухайте, друзі», – гукнув я, – «чи не візьмете і ви з собою трохи алмазів? Я набив ними всі свої кишені». «Хай їм біса», – звався сер Генрі, – «очі б мої на них не дивилися». Щодо Гуда, то він промовчав. Я думаю, що він саме прощався з останками бідолашної дівчини, яка так сильно його любила. Тобі, мій читачу, коли ти сидиш спокійно вдома і розмірковуєш про величезне незліченне багатство, яке ми залишали на призволяще, може видатися дивною подібна байдужість. Проте, якби тобі самому довелося провести цілу добу, чи й більше в такому кам'яному мішку, майже без їжі й питва, то і тобі було б не до алмазів, бо ми прагнули в незвідані надра землі божевільні надії уникнути страхітливої смерті. Якби протягом всього життя моєю звичкою не стало ніколи не кидати того, що може стати в нагоді, то, мабуть, і я не поклопотався б про те, щоб набити алмазами свої кишені». «Ходімо, Квотермейне», – сказав сер Генрі, який вже стояв на першій сходинці. «Увага, я піду вперед. Ступайте обережно, там унизу може виявитися страхітлива яма», – зауважив я. «Гадаю, там виявиться ще одна печера», – сказав сер Генрі, поволі спускаючи сходами і рахуючи їх на ходу. Відлічивши 15 сходинок, він зупинився. «Тут сходи закінчуються», – сказав він. «Слава Богу, мені здається, що тут є прохід. Спускайтеся». Наступним спустився сходами Гуд, а за ним і я. Досягнувши кінця сходів, я запалив один із двох сірників, що залишилися. При його світлі ми побачили, що стоїмо у вузькому тунелі, який йде праворуч і ліворуч під прямим кутом до сходів, з яких ми щойно спустилися. Більше нам не вдалося побачити нічого, оскільки сірник опік мої пальці і згас. Тут виникла складна проблема, в який бік нам повернути. Звичайно, абсолютно неможливо було передбачити, що це за тунелі і куди вони ведуть. Проте була надія, що один з них приведе нас до порятунку, а інший – до загибелі. Ми абсолютно не знали, як нам далі діяти, поки Гуд раптом не пригадав, що коли я запалив сірник – тяга повітря в проході відхиляла полум'я ліворуч. «Підемо назустріч повітряному струменю», – сказав він. «Повітря проникає сюди ззовні, а не навпаки». Ми з цим погодилися і, тримаючись за стіну і обережно намацуючи ґрунт, перш ніж зробити хоч крок, подалися в страхітливі мандри, віддаляючись від проклятої скарбниці. Якщо туди хоч коли-небудь проникне людина, чого, я вважаю, не станеться, то на доказ того, що ми там побували, вона знайде відчинений ящик з коштовностями, порожню лампу і білі кістки нещасної Фулати. Ми йшли навпомацки тунелем близько 4-ї години, аж раптом він зробив різкий поворот. Очевидно, ми дійшли до місця його перетину з іншим тунелем.
Ми пішли далі, і через якийсь час нам довелося повернути в третій тунель. Так тривало протягом кількох годин. Здавалося, ми потрапили в кам'яний лабіринт, з якого не було виходу. Звичайно, я не знаю, що то було, але ми висловили здогад, що, ймовірно, це стародавні галереї копалень. Причому тунелі були прокладені у різних напрямах, залежно від того, як проходила жила. Тільки цим можна пояснити таку велику кількість тунелів. Нарешті ми зупинилися зовсім знесилені. Наші серця гучно калатали від думки, що надії на порятунок немає. Ми з'їли жалюгідні крихти білтонга і випили по останньому ковтку води, бо в нас абсолютно пересохло в горлі. Здавалося, що нам вдалося уникнути смерті в пітьмі скарбниці лише для того, щоб загинути в морокові незліченних тунелів. Коли ми стояли отак у гнітючій тиші, мені здалося, що до мого вуха долинув якийсь звук, і я попрохав друзів прислухатися. Дійсно, це був дуже слабкий і дуже віддалений, але все-таки звук якогось дзюрчання, бо й мої супутники теж розчули його. Ніякими словами не описати те блаженство, що охопило нас, коли після нескінченних годин блукань у моторошній тиші і темряві ми почули цей звук. «Присягаюся небом, це тече вода!» – вигукнув Гуд. «Уперед!» І ми знов рушили в тому напрямі, звідки чулося тихе дзюрчання, як і раніше, скрадаючись уздовж кам'яної стіни. В міру нашого просування вперед цей звук ставав усе чутнішим, поки нарешті він став вчуватися виразно і лунко. «Вперед! Тільки вперед!» Тепер помилки бути не могло. Це був шум стрімкого потоку води. Та все ж, звідки могла з'явитися вода в надрах землі? Тепер ми були вже зовсім близько від неї, і Гуд, який йшов попереду, присягався, що відчуває запах води. «Ходіть обережно, Гуди», – сказав сер Генрі. «Ми, напевно, вже зовсім близько». Раптом почувся сплеск і крик Гуда. Він упав у воду. «Гуд! Гуд! Де ви?» – кричали ми, смертельно налякані. На наше неабияке полегшення через хвилину почувся задиханий голос Гуда. «Усе гаразд, я вхопився за скелю. Запаліть сірника, щоб я бачив, де ви знаходитеся». Я поспішно запалив останній сірник. Його слабке мерехтіння вихопило темну масу води, що текла біля самих наших ніг. Ми не могли розгледіти, чи широка ця ріка, але на якійсь відстані помітили темний силует нашого товариша, що висів на виступі скелі. «Приготуйтеся витягнути мене! Мені доведеться до вас плисти!» – вигукнув Гуд. Потім пролунав сплеск. Це Гуд відчайдушно боровся з течією. Ще хвилина він опинився біля нас. Сер Генрі простягнув йому руку. Гуд ухопився за неї, і ми його витягли. «Чесне слово», – промовив він жалібно, ловлячи ротом повітря, – «я був на волосину від загибелі. Якби я не вхопився за цю скелю і не вмів би плавати, мені був би гаплик. Течія неймовірно швидка, і я не відчував під ногами дна. Ясно було, що далі нам не пройти. Гуд трохи відпочив, всі ми досхочу напилися води з підземної річки, що виявилася приємною на смак, і змили, наскільки можна було, бруд з облич, а потім полишили береги цього африканського стіксу. Стікс у давньогрецькій міфології – одна з річок підземного царства, через яку нібито переправляли душі померлих. І пішли назад тунелем. Гуд, мокрий як хлющ, чалапав попереду. Нарешті ми дісталися до того місця, де ще один рукав відгалужувався праворуч. «Ну що ж, можна завернути й сюди», – утомлено сказав сер Генрі. «Тут усі дороги однакові. Що іще лишається? Йти, поки не впадемо». Поволі, нескінченно довго ми шкандибали, ледве дибаючи цим новим відрогом. Тепер попереду йшов сер Генрі. Раптом він зупинився, і всі наткнулися на нього. «Погляньте», – почувся його схвильований шепіт. «Я божеволюю, чи насправді світло?» Ми пильно вгледілися в темряву. Там, далеко попереду, справді щось мріло, якась тьмяна пляма, не більша, ніж вікно котеджу. Світло було таке слабке, що тільки наші очі, які протягом довгого часу не бачили нічого, окрім мороку, могли його розгледіти. Задихаючись від хвилювання, з надією, що знов спалахнула, ми кинулися вперед.
Через кілька хвилин всі наші сумніви остаточно розвіялися. Справді, це була пляма слабкого світла. Ще хвилина, і ми відчули подих свіжого повітря. Борючись із утомою, ми уперто просувалися вперед. Раптом тунель звузився, і серу Генрі довелося рухатися плазом. Прохід звузився настільки, що це вже було схоже на велику лисячу нору, але тепер він був проритий у землі. Кам'яний тунель скінчився. Ще одне відчайдушне зусилля, і сер Генрі випав із діри, а услід і ми з Гудом. Над нами було небо, і благословенні зірки сяяли далеко у високості, і ми вдихали запашне повітря. Потім ґрунт раптом угруз під нашими ногами, і ми покотилися сторчма, проминаючи траву і ламаючи чагарник по м'якій вологій землі. Я вхопився за щось і зачепився. Сівши, я заволав на всю силу своїх легень. Десь поблизу, трохи нижче, почувся у відповідь крик сера Генрі. Невеликий плаский майданчик затримав його стрімкий спуск. Я підповз до нього і виявив, що він, хоча ледве переводив подих, був цілий і здоровий. Потім ми кинулися шукати Гуда. Неподалік ми знайшли і нашого друга. Він застряг у розвалині якогось коріння. Його добре пошарпало, але невдовзі він прийшов до тями. Ми знеможено впали, і реакція після всього пережитого була така сильна, що, здається, ми навіть заплакали від щастя. Нам вдалося вирватися з цієї страшної темниці, яка трохи не стала нашою могилою. Схоже на те, що якась милосердна, вища сила спрямувала наші кроки в нору, там, де закінчився тунель, оскільки це була саме нора. І ось перед нами на верхів'я гір сяяв рожево-червоний відсвіт зорі, яку ми вже не сподівалися коли-небудь побачити знов. Незабаром сірий досвіток ковзнув схилами гір, і ми побачили, що знаходимося на дні величезної копальні перед входом до печери, і ми могли вже розрізнити примарні контури трьох колосів, що сиділи на краю шахти. Поза сумнівом, ці страхітливі тунелі, по яких ми бродили протягом ночі, що тривала, як нам здавалося, ціле життя, колись сполучалися з величезною алмазною копальнею. Що ж до підземної річки, яка текла в надрах гори, то тільки небесам відомо, що це за річка і куди або звідки вона тече. Як на мене, то я зовсім не прагнув досліджувати її течію. Світанок зарожевив обрій. І тепер ми могли розгледіти один одного. І треба сказати, що ні до, ні після мені не доводилося бачити такого видовища, яке постало перед очима того пам'ятного ранку. Наші щоки ввалилися, і очі глибоко запали. Ми були запелючені, брудні, в синцях і саднах. Обличчя наші ще зберігали вираз тривалого жаху перед неминучою смертю. Одне слово – це було таке видовище – якого можна було злякатися при денному світлі. Але попри все, монокль Гуда урочисто красувався в його оці. Не думаю, щоб він взагалі вийняв його хоч раз за весь цей час. Ні темрява, ні купання в підземній річці, ні стрімкий спуск схилом копальні – ніщо не змогло розлучити Гуда з його моноклем. Потім ми підвелися, бо побоювалися, що коли довго сидітимемо, отак то у нас задерев'яніють ноги, і почали поволі дертися вгору крутосхилом величезної воронки. Кожний крок давався нам тяжко. Більше години ми уперто повзли вгору глинистим схилом, чіпляючись за коріння і дер. Нарешті ми виповзли нагору. Ми знову стояли на великій дорозі на краю шахти проти колосів. На відстані сотні ярдів від дороги перед купкою хатин горіло багаття, навкруги якого сиділи якісь люди. Ми попростували туди, підтримуючи один одного і зупиняючись через кожні кілька кроків, щоб передихнути. Раптом один із них підхопився на рівні і, помітивши нас, впав на землю, волаючи від страху. Ми гукнули: «Інфадусе! Інфадусе! Це ми, твої друзі!» Він підвівся і побіг нам назустріч, витріщивши настрахані очі. «О, мої повелителі, ви справді повернулися з царства мертвих! З царства мертвих!» І старий воїн кинувся перед нами до лілиць, обхопивши руками коліна сера Генрі і, ридаючи,
з радості. Ми прощаємося з Ігнозі. Минуло 10 днів відтоді, як ми дивом врятувалися від страшної загибелі. Ми були знову в нашому колишньому житлі в Лугу. Дивно, але ми вже майже зовсім оговталися після нашої жахливої пригоди. Тільки моє схоже на щетину волосся, коли я вийшов з печери, виявилося зовсім сивим. А Гуд дуже змінився після смерті Фулати. Треба сказати, що дивлячись на цю трагедію з погляду немолодої вже людини, я дійшов висновку, що все склалося на краще. Якби вона не загинула, виникла б безумовно вельми скрутна ситуація. Бідолашна не була б пересічною тубільною дівчиною. Вона була наділена неабиякою, майже винятковою красою і досить тонким розумом. Але ніяка краса або витонченість розуму не змогли б зробити щасливим її союз із Гудом, адже вона сама говорила, хіба може сонце поєднуватися з пітьмою, а біла людина з чорною дівчиною. Годі й казати, що ми більше не намагалися проникнути в скарбницю царя Соломона. Опам'ятавшися після жахіть, яких нам довелося зазнати, на що знадобилися 2 доби, ми спустилися до величезної копальні в надії знайти нору, через яку ми вибралися з надгори, але пошуки наші не увінчалися успіхом. По-перше, напередодні пройшов дощ і змив наші сліди. Окрім того, схили були поточені норами мурахоїдів та інших тварин. Немислимо було вгадати, яка з цих нір вивела нас до порятунку. Перед поверненням до Лугу ми ще раз оглянули чудеса сталактитової печери і навіть спонукані якоюсь дивною схвильованістю ще раз проникли в чертог смерті. Пройшовши під списом білої смерті, ми з відчуттям, яке мені важко писати, довго дивилися на кам'яну стіну, яка нещодавно відрізала нам шлях до порятунку. Ці хвилини ми думали про незліченні скарби, що лежать за цією стіною, про страхітливу стару відьму і про прекрасну дівчину, яка була навіки похована у цій моторошній гробниці. Отже, ми вдивлялися у кам'яну стіну, але скільки не шукали, не могли знайти ніяких слідів підйомних дверей і, звичайно, не змогли відкрити секрет механізму, що приводив їх у рух, так що тепер він загублений безповоротно. Безперечно, це був якийсь дивовижний механізм, масивність і загадковість якого була типовою для епохи, що створила його. Думаю, що іншого такого не існує у всьому світі. Нарешті ми з неабияким розчаруванням полишили всі спроби. Якби навіть масивна скеля раптом піднялася перед нашими очима, у нас навряд чи вистачило б мужності переступити через знівечені останки Гагули і знову увійти до скарбниці». Ні, навіть абсолютна переконаність в тому, що ми станемо власниками незлічених коштовностей, не могла б примусити нас зважитися на такий крок. Одначе, я готовий був лікті кусати з досади, думаючи про те, який там залишається скарб. Можливо, найбільший скарб, який будь-коли зберігався в одному місці протягом всієї історії людства. Але що вдієш? Тільки динаміт міг прокласти дорогу через суцільну скелю завтовшки 5 футів. Отож, ми полишили це похмуре місце, можливо, у далекому майбутньому, через кілька століть, якийсь удачливий дослідник випадково натрапить на секрет потайних дверей, вимовить магічне «Сезам, відчинися!» «Сезам, відчинися» – магічні слова з арабської казки «Алібаба» та 40 розбійників, що відкривають вхід в печеру з незліченими скарбами. І наповнить світ коштовностями. Але все-таки мені здається, що скарбам вартістю багато мільйонів фунтів стерлінгів, що лежать у 3 кам'яних скринях, ніколи не судилося прикрашати лілейні шиї земних красунь. Поки існує світ, алмази лежатимуть там, пов'язані холодними узами смерті з кістками Фулати. Неабияк сприкрені, ми наступного дня відправилися назад до Лугу. Треба сказати, що з нашого боку було б вельми невдячним відчувати себе розчарованими, адже, пам'ятає читач, перш ніж ми покинули свою темницю, мені спало на думку наповнити про всяк випадок алмазами кишені своєї старої мисливської куртки. Багато коштовних каменів загубилося, коли ми котилися по схилу ями.
Найдосадніше – значна частина найбільших алмазів, які я поклав зверху. Але їх лишилося ще чимало. Зокрема, 18 каменів вагою від 30 до 100 каратів кожен. Ось так у моїй старій мисливській курці уціліло ще достатньо коштовностей, щоб зробити нас усіх, якщо не мільйонерами, то принаймні дуже заможними людьми. Та ще кожен з нас трьох став власником найкращої колекції алмазів у Європі. Отже, буде хибним твердити, що нам так уже не поталанило. Після повернення до Луу нас дуже тепло і сердечно прийняв Ігнозі, якого ми знайшли при доброму здоров'ї. Він був цілком поглинутий зміцненням своєї влади і реорганізацією полків, які зазнали найбільших втрат у жорстокій битві з Твалою. Затамувавши подих, він із неабияким інтересом вислухав нашу дивовижну розповідь, але, почувши про страшну смерть Гагули, замислився. «Підійди сюди», – покликав він старезного індуну, старішину, з-поміж своїх наближених, які сиділи отдалік. Старий підійшов, привітав короля і сів. «Ти довго живеш на світі?» – сказав Ігнозі. «Так, королю, мій повелителю. Батько твого батька і я народилися в один і той же день. Скажи мені, чи знав ти знахарку Гагулу, коли був малий? А вже ж, повелителю. Чи була вона у той час молода, як і ти? Ні, королю, вона була така ж, як нині, і як у ті дні, коли жив мій дід. Стара, зморщена, дуже потворна і аж сичала від злості. Її більше вже немає, вона померла. О, королю, отже, давнє прокляття знято з нашої землі. Іди. Кум, я йду. О, чорне щеня, що перегризло горлянку старому собаці. Кум. Ви бачите, брати мої, сказав Ігнозі, це була моторошна яга, і я неабияк зрадів, дізнавшись, що вона померла. Вона прирекла вас на смерть у цій темній печері, а потім, мабуть, вигадала б, яку смертельну пастку для мене, я колись знайшла спосіб убити мого батька, щоб звести на трон Твалу, до якого хилилося її серце. Але я хочу до кінця вислухати вашу розповідь, бо навряд чи комусь випадало чути таке. Розповівши йому історію нашого порятунку, я, як ми наперед домовилися між собою, скористався слушною нагодою, щоб сказати Ігнозі про наш намір покинути країну кукуанів. А зараз, Ігнозі, прийшов час нам попрощатися з тобою і знов податися у довгі мандри на пошуки своєї країни. Отже, Ігнозі, ти прийшов з нами сюди як слуга, а нині ми полишаємо тебе могутнім королем. Якщо ти відчуваєш до нас удячність, то ніколи не забувай чинити так, як обіцяв нам. Прав країною справедливо. Поважай закон і не вбивай нікого без причини. Тоді ти благоденствуватимеш. Завтра у досвіта ти, Ігнозі, даси нам загін воїнів, який допоможе нам перебратися через гори. Згода, королю? Ігнозі закрив обличчя руками і якийсь час мовчав. «Серце моє крається», – сказав він нарешті. «Ваші слова завдали йому болю. Що я заподіяв вам, інкубу, макумазане і бугване, що ви намірилися покинути мене? Адже ви билися поруч зі мною під час заколоту, то невже залишите мене в день миру і перемоги? Чого ви бажаєте? Дружин, вибирайте найліпших красунь у моїй країні. Шукайте місця, де оселитися». То погляньте, вся країна перед вами. Забаглося вам будинків, в яких живуть білі люди. То навчіть мій народ, як їх будувати. Хочете мати стада худоби? Кожен статечний господар приведе вам бика або корову. Мрієте пополювати? Та хіба не бродять у моїх лісах слони? І хіба не спить в очеретах гіпопотам? Може ви хочете змагатися? Мої полки чекають ваших наказів. Якщо ви хочете зажадати іще щось, я дам вам і це. Ні, Ігнозі, дякую. Нам усе це не потрібно, уклонився я. Ми хочемо розшукати свою рідну домівку. Отже, з гіркотою сказав Ігнозі, і очі його гнівно зблиснули.
Ви більше кохаєтеся у цьому блискучому камінні, то що вам мої слова? Тепер у вас є каміння. Тепер ви повернетеся в Наталь і перетнете чорну бурхливу воду, щоб продати свої скарби і стати багатими, а скільки цього жадає серце кожної білої людини. Тож хай прокляття впаде на це каміння і на того, хто його шукає. Хай смерть чигає на того, чия нога ступить у печеру мертвих у пошуках багатства. Я б сказав все, білі люди, ви можете йти. Я торкнувся його руки. Ігнозі, притишено мовив я, пам'ятаєш, ти мандрував у країні зулусів, а потім серед білих людей в Наталі, але хіба твоє серце не тужило за батьківщиною, про яку розповідала тобі матір? За твоїм рідним краєм, де ти вперше побачив сонце, де ти грався хлопчаком? Справді, це так, Макмазане. Ось так само і наші серця тужать за нашою батьківщиною, за нашими домівками. Запало мовчання. Коли Ігнозі знову заговорив, голос його схвильовано тремтів. Я розумію, що значить твої слова. Як завжди, вони мудрі і розсудливі, Макмазане. Той, хто звик літати, не любить повзати по землі. Біла людина не може жити життям чорношкірих. Так ви повинні піти, але серце моє сповнене смутку, бо звідти, де будете ви, до мене не дійдуть звістки про вас. Але вислухайте мене, і хай мої слова стануть відомі всім білим людям. Відтепер шлях через гори закритий для всіх білих людей. Хай би комусь і вдалося дійти сюди. Я не потерплю тут торговців з їхніми рушницями і ромом. Мої одноплемінники будуть одчайдушно битися з писами, а питимуть лише воду, як їхні прадіди. І я не допущу, щоб проповідники вселяли страх смерті в їхні серця, щоб вони підбурювали їх проти короля і прокладали дорогу для білих людей, які завжди ступають за ними. Якщо якась біла людина підійде до меж моєї країни, я відійшлю її назад. Якщо прийде сотня білих, я відкину їх геть. Якщо прийдуть армії, я посуну проти них усе моє військо. Їм не вдасться здобути перемогу. Жодна людина не прийде більше сюди за блискотливими камінцями, навіть якщо це буде ціла армія, бо коли вони все-таки наважаться, я пошлю своїх воїнів, щоб вони засипали копалину, розбили білі колони в печерах і заповнили їх камінням, так, щоб ніхто не зміг навіть наблизитися до тих дверей, про які ви розповідали, і секрет яких загублений. Але для вас трьох, Інкубу, Макумазане і Бугване, дорога сюди завжди буде відкрита, бо з-поміж живих немає нікого, то був би дорожчий моєму серцю, аніж ви. І я дозволяю вам піти звідси. Інфадус, брат мого батька, візьме на себе це і виведе вас звідси під охороною свого полку. Я довідався, що є інший шлях через гори, який Інфадус вам покаже. Прощавайте, брати мої, відважні, білі люди. Не шукайте більше зустрічі зі мною, бо я не зможу цього знести. Слухайте мене. Я видам наказ, і його оповістять, передаючи з одного гірського хребта на інший, щоб усі дізналися про нього. Відтепер народ шануватиме ваші імена, подібно до імен наших покійних королів. І смерть буде чекати на того, чиї вуста вимовлять їх знічев'я. Цей надзвичайний спосіб виразу як найглибшої пошани, поширений з-поміж народів Африки, називається він «хлонипа». Згідно з цим звичаєм, особливо шанованій людині, зазвичай після її смерті, надається інше ім'я, яке зберігається в пам'яті людей довгі часи. Отож, пам'ять про вас вічно житиме в нашій країні. Ідіть же тепер, поки мої очі, подібно до очей жінки, не стали лити сльози. Коли-небудь, коли ви постарієте і зберетеся разом погрітися біля вогню, бо сонячно тепла вже буде недостатньо, щоб зігріти вас, ви згадуватимете, як ми стояли пліч-опліч у великій битві, результат якої вирішили наперед твої мудрі слова, Макумазане. Ви згадуватимете, як ти, Бугване, був вістрям рогу, що ударив по флангах Твали, як ти, Інкубу, стояв оточений кільцем сірих, і люди падали під ударами твоєї сокири, як колосся під ударами серпа.
ви згадуватимете про те, як інкубу змів силу дикого буйвола Твали і розсипав на порох його пиху. Прощайте ж назавжди, інкубу, макумазане і бугване, мої повелителі і друзі». З цими словами Ігнозі підвівся. Упродовж якогось часу він удивлявся в наше обличчя, а потім накинув на голову край плаща, неначе для того, щоб приховати від нас своє обличчя. Ми мовчки пішли. У досвіта наступного дня ми покинули Лугу. Нас супроводжували полк буйволів і наш старий друг Інфадус, який важко переживав неминучу розлуку з нами. Хоча було ще дуже рано, уздовж головної вулиці міста стояли полки і просто юрби людей. Вони вітали нас королівським салютом, коли ми проходили повз них, а жінки кидали нам під ноги квіти і благословляли нас за те, що ми звільнили країну від Твали. Все це справляло надзвичайно хвилююче враження і було зовсім не схоже на те, з чим зазвичай доводиться стикатися, живучи серед тубільців. Проте не обійшлося без кумедного епізоду, який нас, засмучених, трохи розвеселив. Коли ми наблизилися до околиці міста, з натовпу вибігла пригарна юна дівчина. В неї в руці був букет чудових лілій, які вона піднесла Гуду, чомусь він подобався жіноцтву. Гадаю, тут неабияку роль відігравали монокль і єдина бакенбарда на щоці, що, очевидно, мала особливу романтичну звабу в їхніх очах. Дівчина сказала, що в неї є прохання. «Говори, хай білий вождь покаже своїй рабині його прекрасні білі ноги, щоб вона могла зберегти на все життя цей спомин і розповідати про це своїм дітям». Його рабиня йшла 4 дні, щоб побачити ці ноги, бо слава про них рознеслася по всій країні. «Хай йому грець, ні за що!» – розізлено вигукнув Гуд. «Ну що ви, друже?» – усміхнувся сер Генрі. «Ви ж не зможете відмовити леді у проханні». «Не покажу», – уперся Гуд. «Це дико і непристойно». Проте на наші умовляння він врешті-решт погодився закасати голоші до колін під захоплені вигуки жінок, особливо ж удячної молодої леді. В такому вигляді йому довелося плентатись далі, аж поки ми не вийшли за околицю міста. Боюся, що ніколи вже ноги Гуда не будуть предметом такого захоплення. До його рухомих зубів і навіть до прозорого ока за час цей кукуани якось звикли, чого не можна сказати про його чудові білі ноги. Дорогою Інфадос розповів нам, що є інший перевал через гори на північ від великої дороги царя Соломона, або точніше є місце, де можна спуститися зі схилу скелястого хребта, що відділяє країну кукуанів від пустелі. Це той хребет, на якому підносяться величезні вершини 2 гір цариці Савської. Виявилося також, що десь 2 роки тому кілька кукуанських мисливців спустилися цим шляхом з гір у пустелю у пошуках страусів, пера яких дуже цінуються в країні як прикраси для військових головних уборів. Під час полювання вони забрели далеко у глиб пустелі і ледве не загинули від спраги. Побачивши на обрії контури дерев, вони попростували туди і натрапили на великий, родючий і пишний оазис, що простягся на кілька миль. За планом Інфадуса, наш зворотний шлях мав пролягати по всей оазис. Ми схвалили його план, оскільки він позбавляв нас труднощів гірського переходу. На додачу нас узялися супроводжувати до оазису кілька мисливців, які колись його відкрили. Вони твердили, що з того місця помітили вдалині в пустелі інші родючі оазиси. Нам часто здавалося неймовірним, як могла мати Ігнозі з маленькою дитиною подолати труднощі, подорожі через гори і пустелю, які трохи не виявилися фатальними для нас самих. Тепер же мені спадає на думку, і я хочу поділитися цим із читачем, що вона, мабуть, пішла цим другим шляхом, мандруючи як Агар крізь пустелю. Якщо це справді було так, то в історії її порятунку немає нічого неймовірного. Цілком ймовірно, що її могли зустріти
і відпровадити до оазису які-небудь мисливці за страусиними перами, як розповів сам Ігнозі. Звідти вона могла поступово від оазису до оазису йти на південь і дістатися Зулуленда. Ми неквапно просувалися вперед, і на четвертий день нашої подорожі знов опинилися на гірському кряжі, що відділяє країну кукуанів від пустелі, що її піщані бархани тяглися, скільки сягне око, північніше гір цариці Савської. У досвіта наступного дня наші провідники привели нас до місця, звідки починався крутий спуск до пустелі з висоти не менше 2000 футів. Тут ми розпрощалися з нашим вірним другом, стійким старим воїном Інфадусом. Він урочисто побажав нам щастя і успіху, при цьому трохи не вронивши сльозу від смутку. «Ніколи більше, мої повелителі, – сказав він, – не призначено моїм старим очам побачити людей, схожих на вас. Як Інкуб удалав у битві ворогів? Пам'ятаєте видовище, коли він зніс одним ударом голову твали? Це було дивовижно, просто чудово. Більше ніколи я не побачу такого удару, хіба тільки в блаженних сновидіннях. Нам теж було неабияк шкода з ним розлучатися. Гуд так розчулився, що навіть подарував йому на згадку свій монокль. Згодом ми виявили, що в нього був ще один, запасний. Інфатус був просто у захваті, перечуваючи, що володіння таким предметом колосально підвищить його престиж. Після кількох марних спроб йому все ж таки вдалося вставити монокль собі в очницю. Ніколи я не бачив нічого більш безглуздого, ніж цей старий воїн із моноклем в оці. Це не зовсім пасувало до плаща з леопардової шкури і плюмажу з чорних страусячих пер. Потім, упевнившися, що наші провідники захопили з собою достатньо води й провізії, і вислухавши громовий прощальний салют буйволів, ми міцно потиснули руку старого воїна і почали спуск із гірського хребта. Це виявилося вельми нелегкою справою, але так чи інакше, надвечір того ж дня ми благополучно дісталися підніжжя гори. «А ви знаєте, друзі, – щиро зауважив сер Генрі, – коли ми сиділи тієї ночі довкола багаття і дивилися на навислі над нами кручі, мені здається, що на світі є чимало місць, які значно поступаються країні кукуанів. І часом я відчував себе тут набагато щасливішим, ніж будь-де, хоча зі мною ніде і ніколи не траплялися такі дивні речі. А ви як гадаєте?» «Я відчуваю, що майже жалкую за тим, що покинув цю країну», – зітхнувши, зізнався Гуд. «Що ж до мене, то я подумав, як добре, що все скінчилося гаразд, адже упродовж усього мого життя, повного небезпек, мені ніколи не випадало стільки разів бути на волосині від загибелі, як за ці 2 місяці». При одному спогаді про битву, в якій мені теж довелося брати участь, у мене аж мороз сипле по шкірі. А що вже казати про наші поневіряння підземеллі? Наступного ранку ми вирушили у важкі мандри через пустелю. 5 провідників несли чималий запас води. Ніч ми провели просто неба, а вдосвіта рушили далі. 3-го дня нашої подорожі, десь ополудні, ми побачили дерева того оазису, про який розповідали наші провідники. І надвечір ми вже знову йшли по траві і чули дзюрчання води. Знайдений. А зараз я повім про те, що сталося далі, бо то була найдивовижніша пригода, яка свідчить, що у житті трапляються справжні дива. Трохи випередивши своїх спутників, я неквапно чимчикував берегом струмка, що, витікаючи з оазису, губився з-поміж розпечених пісків і раптом став як укопаний, не вірячи своїм очам. І було від чого. Ярдів за 20 неподалік, у чарівному куточку, під густим розлогим інжирним деревом, стояла маленька затишна хатина. Вона була обернута фасадом до струмка і виглядала як типова тубільна хатка з верболозу і трави, але мала звичайні двері, а не маленьку лазівку, схожу на льоток у вулику. «Що за чортівня?» – подумав я. «Звідки тут взялася хатина?» Не встиг я це подумати, як двері відчинилися, і з неї, накульгуючи, вийшов білий чолов'яга з величезною чорною бородою, одягнений у звіриній шкури.
Я вирішив, що це мені примарилося, бо сонце напекло голову. Це було абсолютно неймовірно. Жоден мисливець ніколи сюди не забирався, і жоден, безумовно, не міг тут жити. Я витріщив на нього очі. З не меншим подивом дивився він на мене. Тут саме нагодилися і сер Генрі із Гудом. «Послухайте, друзі», – сказав я до них, – «у мене маячня, чи це насправді біла людина?» Сер Генрі і Гуд поглянули на незнайомця, і той ж миті білий незнайомець із чорною бородою щось вигукнув і, шкутильгаючи, зашкандибав у наш бік, але, не дійшовши кількох кроків, упав непритомний. Одним стрибком сер Генрі був біля нього. «Сили небесні!» – закричав він. «Та це ж мій брат Джордж!» Почувши цей вигук, із хатини виткнувся ще один, теж одягнений у шкури і з рушницею в руках. Побачивши мене, він аж заточився від подиву. «Макумазане!» – вигукнув він. «Ти мене впізнаєш! Це ж я, Джим, мисливець! Я загубив записку, яку ти мені дав для Багаса, і ось ми тут живемо вже майже 2 роки!» І впавши до моїх ніг, він почав качатися по землі, плачучи від радості. «Ах, ти ж дурна розсява!» – сказав я. «Тебе слід було б гарненько відшмагати!» Тим часом чоловік із чорною бородою прийшов до тями, підвівся, і вони з сером Генрі кинулися одне одному в обійми, від повноти почуттів не в змозі вимовити жодного слова. Підозрюю, що колись вони найпевніше посварилися через яку-небудь леді, хоча ніколи сера Генрі про це не питав. Але як би там не було, зараз їхня сварка була абсолютно забута. «Любий мій», – вирвалося нарешті у сера Генрі, – «я гадав, що тебе вже немає в живих. Адже я шукав тебе по той бік Соломонових гір і раптом знаходжу в оазисі серед пустелі, де ти звив собі гніздо, немов старий круг. Близько 2 років тому я намагався подолати гори Соломона», – почули ми непевний голос людини, відвиклої говорити рідною мовою. «Але величезний камінь упав згори і роздробив мені кістку. Тому я не міг ні продовжувати свій шлях, ні повернутися в Крааль Ситанді. Тут і я підійшов. «Здравствуйте, містере Невіль! Ви мене пам'ятаєте?» «Господи!» – вигукнув він. «Невже це Квотермейн? Як? І Гуд теж тут. Тримайте мене, друзі!» У мене знову запаморочилося в голові. «Як усе це несподівано і дивно! Адже я вже перестав сподіватися, і раптом таке щастя!» Увечері біля похідного багаття Джордж Куртіс розказав нам свою історію, яка так само, як і наша, була сповнена пригод, і ось її короткий виклад. Близько 2 років тому він вийшов з Крааля Ситанді, намагаючись досягти Сулейманових гір. Записку, надіслану йому через Джима, він не одержав і нічого досі про неї не чув, оскільки цей йолоп Джим її загубив. Але, скориставшись із напучувань тубільців, він попрямував не до гір Цариці Савської, а до того крутого перевалу, через який ми самі щойно прийшли. Це був, безумовно, більш легкий шлях, аніж той, який зазначений на карті старого та Сильвестра. Пустелі вони з Джимом зазнали чималих поневірянь, але нарешті дісталися цього оазису, де того ж дня Джорджа Куртіса спіткало велике нещастя. Він сидів на березі струмка, а Джим завис на крутосхилі, якраз над ним, намагаючись видобати із розщелини мед диких бджіл, у яких немає жала, такі бджоли водяться в пустелі. Деручись по скелах, він зачепив великий камінь, який обрушився і роздробив праву ногу Джорджа Куртіса. Відтоді він став сильно шкутильгати і, оскільки не міг багато ходити, вважав за краще залишитися і вмирати в оазисі, ніж, напевне, загинути в пустелі. Що ж до харчу, то вони не потерпали від його нестачі, бо в них був великий запас патронів, а в оазис, особливо ночами, приходило на водопій багато тварин. Вони стріляли в них або ставили пастки, використовуючи м'ясо для їжі, а шкури, після того, як їх одяг зносився, для одягу. Таким чином,
завершив свою оповідь Джордж, ми жили тут майже 2 роки, як Робінзон Крузо з п'ятницею, сподіваючись на щасливий випадок. Може, раптом сюди забредуть які-небудь тубільці і допоможуть нам звідси вибратися. Але ніхто не з'являвся. Нарешті вчора ввечері ми з Джимом вирішили, що він полишить мене і відправиться на допомогу в Крагаль Сетанді. Хоча, зізнаюся, у мене було мало надії, що він повернеться. А тут ти, саме ти сказав, він, обнімаючи сера Генрі, якого я аж ніяк не сподівався побачити. Раптом несподівано з'являєшся і знаходиш мене там, де сам цього не чекав. Адже я був упевнений, що ти спокійнісінько живеш собі в Англії та давним-давно мене забув. Це найдивовижніша історія, яку мені будь-коли доводилося чувати, і яке щастя, що вона завершилася так вдало. Потім сер Генрі у свою чергу розповів братові головні епізоди наших пригод, і отак, розмовляючи, ми просиділи до глибокої ночі. «Слава Богу», – сказав Джордж Куртіс, коли я показав йому кілька алмазів, «що окрім моєї нікчемної персони, ви знайшли іще дещо в нагороду за всі ваші незгоди». Сер Генрі засміявся. «Алмази належать Квотермейну і Гуду. У нас була домовленість, що вони ділитимуть між собою всю здобич, яка може трапитися нам по дорозі. Це зауваження примусило мене замислитися. Порадившись із Гудом, я сказав серу Генрі, що ми обоє просимо його взяти 1/3 алмазів, а якщо він відмовиться, то його частка нехай буде передана Джорджу Куртісу, який, по суті, постраждав через ці коштовності більше од усіх. Ми ледве умовили його пристати на цю пропозицію, але Джордж Куртіс дізнався про наше рішення значно пізніше. На цьому я хочу завершити свою оповідь. Наш зворотний шлях через пустелю в Крааль-Сетанді був дуже тяжкий. Зважаючи на те, що нам доводилося підтримувати Джорджа Куртіса, оскільки його права нога була в дуже поганому стані, із рани час від часу відділялися осколки розробленої кістки. Сяк-так ми подолали пустелю, і розповідати подробиці цієї подорожі значило б повторювати пережити раніше. Через півроку після нашого повернення в Сетанді, де ми залишили наші рушниці та інше майно, хоча старий негідник, якому довірено було зберігати його, неабияк засмутився тим, що ми залишилися живі, і все це треба повернути. А тож ми живі і неушкоджені, зібралися в моєму маленькому будиночку в Береа біля Дурбана, де я тепер і пишу ці рядки. Звідси я прощаюся з усіма, хто супроводжував мене в неймовірній подорожі, адже подібного я навряд чи зазнав, коли у своєму багатому на пригоди житті. Подскриптум. Не встиг я написати останнє слово, як побачив Кафра, що йшов із пошти моєю апельсиновою алеєю з листом, закладеним у розщеплену палицю. Лист цей був від сера Генрі, і оскільки він має безпосередній стосунок до моєї розповіді, я наводжу його повністю. Брейлі Холл, Йоркшир. Любий Квотермейне, з останньою поштою я надіслав вам декілька рядків, аби повідомити, що ми троє, Джордж, Гуд і я, благополучно прибули до Англії. Ми зійшли на берег у Саутгемптоні і негайно поїхали до Лондона. Бачили б ви, яким чепурним постав Гуд перед нашими очима наступного ж дня, ретельно поголений, у вишуканому фраку, що облягав його як рукавичка, новий чудовий монок і тому подібне і так далі. Ми гуляли з ним у парку, де зустріли декількох знайомих, і я тут же розповів їм історію про його прекрасні білі ноги. Він оскаженів, особливо після того, як один вельми уїдливий журналіст надрукував усе це у фешенебельній газеті. А зараз про справи. Щоб поцінувати колекцію алмазів, ми з Гудом звернулися до ювелірної фірми «Стріттер», і я просто не наважуюся сказати вам, в яку суму вони їх оцінили. Сума нечувана. Це ще лише приблизна оцінка, оскільки вони зауважили,
що за їхній пам'яті іще ніколи на ринку не з'являлося в такій кількості таке чудове каміння. Виявляється, що за винятком одного або двох вони найчистішої води і нічим не поступаються найкращим бразильським діамантам. Я запитав, чи купить їх фірма, але вони відповіли, що це їм не під силу, і рекомендували продавати у роздріб, щоб не наповнювати ними ринок. Проте вони все ж таки пропонують 180 тисяч фунтів стерлінгів за вельми невелику частину скарбу. Ви повинні приїхати до Англії, Квотермейне, і самі поклопотатися про це, тим більше, що ви наполягаєте на прекрасному подарунку для мого брата – цілій третині алмазів, що не належать мені. Щодо Гуда, то він зовсім схибнувся у суєтних клопотах, тільки те й робить, що чепурить свою персону. Але все-таки я гадаю, що він ще не забув Фулату. Він мені сказав, що відтоді, як приїхав до Англії, не бачив жодної жінки, яка була б така ж чарівна і така ж вродлива, як та нещасна. Я хочу, щоб ви переїхали на батьківщину, мій дорогий давній друже, і поселилися біля мене. Ви достатньо потрудилися за своє життя, і у вас купа грошви, а в мене у сусідстві продається маєток, який вам чудово підійде. Приїжджайте ж, і чим скорше. А книжку про наші пригоди ви можете закінчити на пароплаві. Ми відмовилися розповідати нашу історію, поки ви її не напишете, оскільки боїмося, що нам не повірять. Якщо ви послухаєтеся моєї поради, ви приїдете сюди на Різдво, і я дуже прошу вас оселитися у мене. На той час сюди приїдуть Гуд і Джордж, і, між іншим, ваш син. Це щоб вас спокусити. Подскриптум. Бивні величезного слона, що роздер бідолашного хіву, прибиті у мене в холі над парою буйволячих.